Вітаю! У цій лекції ми поговоримо про такі аспекти, як мова, візуальність і читання зображень. Чи взагалі можна читати зображення і чому до зображень використовують оці поняття як читання. На цій картинці ви бачите фрагмент знаменитої фрески Stanza della Segnatura у Ватикані, Рафаелло Санті намалював. І тут ви бачите двох великих чоловіків європейської історії – це Платон та Арістотель. І чому ми з них починаємо? Зазвичай моя професорка з естетики казала, ти не помилишся ніколи, коли скажеш, що всі концепції чи поняття європейські в тій чи іншій формі линуть до Платона та Арістотеля. Подібно із концептуалізацією або думанням про зображення, ще Арістотель помітив, що феномен зображення, він має специфічну подвійну природу. Коли розум активно усвідомлює будь-що, він обов'язково усвідомлює це разом з образом, з зображенням. І зображення, вони для нас дуже чуттєві, але з другого боку Арістотель казав, вони теж нематеріальні. Що означає, що зображення є і матеріальним, тобто чуттєвим, і нематеріальним. Власне, філософи і його колега чи учень Платон, вони почали розрізняти ще в старі часи зображення як абстракцію і зображення як матеріальний феномен. Платон вказував на таке важливе розрізнення, яким ми досі користуємося між словами, які вам досить знайомі. Це айкон, ікона, зображення і ейдос, сутність. Айкон – це певний образ, це зображення, яке є копією правдивої реальності, ейдосу, яка насправді невидима. І тут ми маємо це первинне, дуже важливе розрізнення. Є щось видиме, є щось невидиме, є щось, що репрезентує щось невидиме. І про це почали думати доволі давно. Сартр вказував, що ми дуже часто потрапляємо в ілюзію такої іманентності, як він це називав, ілюзія іманентності, бо припускаємо, що існує два взаємодоповнюючих світи – світ речей і світ образів або світ зображень. І відповідно ми розглядаємо зображення часто в таких же ж термінах, як і речі. Але забуваємо, що коли ми думаємо про картину і зображення, це дві різних сутності. Тобто картина – це щось, що може розглядатися в категоріях об'єкту. Натомість те, що на ній намальовано, воно не може розглядатися в категоріях об'єкту, воно має абстрактну природу, при тому будучи матеріальним. І це доволі цікаво для нас буде впродовж цього курсу думати про це і говорити про це. Ще один важливий філософ, Мартін Гайдеггер, стверджував наступне. У свідомості картини є картина-річ і те, що на ній зображене, себто не річ, щось абстрактне. Тож, коли ми тримаємо в руках світлину, наприклад, фотографію, то це є певний об'єкт, це річ, картка паперу. І вона настільки ж матеріальна, як міст або якесь дерево, що на ній зображене. Але одночасно фотографія не є просто об'єктом, як оце дерево чи цей міст. Світлина, яка показує міст, є картиною, річчю, об'єктом, а також вона є абстракцією, не річчю. Того, чого вже немає, чого ми не можемо доторкнутися. Так? І ми знову маємо цю важливу дуальність, протиставлення. Ми розуміємо, що без матеріального носія зображення неможливе, оскільки воно не буде мати якоїсь форми втілення. Але визнати, що зображення, воно є чітко втілене в матерії, теж би було дуже сильним спрощеним. Це подібно до того, як визнати, що сенс не може існувати без мови, але одночасно не визнавати, що всі сенси є чисто і виключно мовними феноменами. Як ви бачите, навіть в цих алюзіях і в цих цитатах до відомих філософів ми помічаємо, що про зображення не просто говорити. Тобто наш основний апарат, яким ми пізнаємо світ, він є мовний. Хоча цей мовний апарат узагальнює всі інші інструменти нашого досвіду. Але цей мовний апарат не завжди може спіймати те, чим є саме зображення. Мартін Гайдеггер, ось ці цитати, про які я говорив, він написав дуже важливу, він виголосив лекцію. Це був 1938 рік, і вона називалась «Die Zeit, das Weltbild» – епоха картини світу. І, власне, в цій лекції Гайдеггер намагався звернутися до метафізичного ґрунту сучасної науки. І оцей його світ як картина
Це не дуже проста концепція, рахуйте, це 30-ті роки, і Гайдегер говорить, до речі, на цій світлині, це чудова його, умовно, дача, це такий будиночок в горах, де Гайдегер приїздив споглядати час. Важливо, споглядати час. Світ як картина не означає картини світу. Це радше окреслює це поняття світ, який задуманий і сприйнятий як картина. Тобто, що важливо в модерному світі, каже Гайдегер, що навколишній світ, наша реальність, вони перетворилися на певний тип образу, на певний тип зображення, не концепції, не якогось іншого мислення. І це те, що відрізняє нашу добу від іншої. Дуже часто ви зустрінете в різних текстах, які будуть говорити про модернізм і постмодернізм, про розрізнення сучасної доби і чим вона дуже сильно відрізняється від минулих історичних періодів. Це, власне, постійно наростаючою візуальністю. А багато хто з теоретиків скаже, що ми зараз живемо загалом в світі тотальної візуальності. Звичайно, що до аналізу візуальності як потреби, яка не просто є інструментальною, а вона є онтологічною, вона є дуже важливою для нашого буття, для нашого життя. Про це почали говорити ще в 19 столітті, але от модерністи, художники початку 20 століття, зокрема, ви тут бачите на слайді Ласла Магоя Надя, відомого авангардиста угорського походження, який проповідував, що що якщо людина не зможе використовувати фотоапарат як ручку для письма в майбутньому, вона залишиться неосвіченою назавжди. Він вважав, що роблення світлин, конструювання образів – це щось, що має супроводжувати людину як вміння писати і говорити. У фотографії ми маємо унікальний інструмент, казав Магой Надь, для копіювання реальності. Однак значення фотографії набагато ширше. Сьогодні це неупереджений оптичний спосіб створення у світі чогось абсолютно нового. Специфічні складові частини фотографії можуть бути показані окремо, не тільки в своїх теоретичних, а й візуальних проявах, казав він. Він загалом досить багато проповідував про силу і перевагу фотографії над іншими візуальними медіа. Він вважав, що не так важливо думати, чи фотографія є мистецтвом чи не мистецтвом. Важливо використовувати її постійно в щоденному житті. І він казав, що ми повинні навіть просто подивитися на те, як конструювалась візуальність до фотографії, наприклад, в живописі, і як вона конструюється зараз, і ми побачимо її надзвичайну силу. Ось тут на двох слайдах ви бачите, наприклад, роботу сучасної фотографині Салі Манн з Сполучених Штатів Америки, а поруч пейзаж Івана Труша. І вони візуально можуть навіть в чомусь бути подібними. Конструювання композиції, фотографія запозичила в живопису, в інших візуальних медіа, які існували, наприклад, до фотографії. Але, що важливо для фотографії, фотографія отримала трошки інші референти, трошки інші системи кодування і розкодовування реальності, і досить сильно вплинула на нашу візуальність. Тому в цьому курсі ми говоритимо постійно, я буду стрибати між візуальністю, можемо сказати, історичною, між композицією, живописом, графікою, які розгорталися багато століть до появи фотографій, і теж постійно буду говорити, реферуючи до технічних способів репрезентації, до візуальних медіа, такі як фотографія. В загальному такі підходи, коли ми комбінуємо різні візуальні медіа для того, щоб пізнати світ навколо, вони відрізняються від традиційних способів академічного трактування. Ми маємо, наприклад, можливість вивчати картинки в місцях, в школах, де вас вчать на художника або на, припустимо, якогось кінооператора. Вас вчать композицію, вчать якихось формальних інструментів, підходів, як робити картинку. Нас немає місць, де крім історії мистецтва вчать, як працювати з різного типу зображенням. І тут дуже важливо є ось це розрізнення, тому що історія мистецтва дивиться на зображення з дуже специфічної перспективи. Вона дивиться з перспективи геніальних авторів, дуже багато уваги приділяється творам, об'єктам, і дуже мало уваги приділяється якійсь побутовій, не такій важливій візуальності. Тому з'явились вчені в другій половині ХХ століття, які почали відстоювати нове поняття
або цілу дисципліну, яка називається зараз як візуальні студії. Почали говорити про visual studies, visual culture. Я говорю в основному про Академію Західну. Ми теж можемо оперувати цими поняттями як візуальна культура. І візуальна культура залежить не від самих зображень, а від оцієї тенденції до постійної візуалізації, до постійної потреби репрезентувати свою екзистентність. Картинки розглядаються не як репрезентації, штучні конструкції, що прагнуть наслідувати предмет, а як тісно пов'язані або навіть ідентичні цьому об'єкту. Оскільки один спосіб представлення реальності втрачає позицію, інший займає своє місце, але не відкидає першого. І в такій культурі візуальності ми можемо спостерігати, як живопис замінюється фотографією, фотографія аналогова замінюється цифровими медіа і так далі. Але ми маємо можливість дивитися на такий широкий спектр візуальності. Поняття visual culture в англійській мові існував, але в науковий обіг його запровадив Майкл Баксендал, це історик мистецтва. В 72-му році минулого століття він написав книгу «Живопис та досвід у Італії 15 століття», пишучи про дуже важливий період в європейській історії мистецтва і в конструюванні європейської візуальності, про Ренесанс. І, власне, ця книга Майкла Баксендала містила досить таке вперше використане обґрунтування, що таке візуальна культура. Але візуальна культура чи візуальні студії не з'явилися аж до 90-х років. Тобто від 70-х років все-таки це був ще період пов'язаний з диктуванням мовним. Багато говорилося про мовний поворот, про розуміння світу через текст, кодування, розкодовування. Тобто мовні метафори домінували. Підхід до візуальності як до такого серйозної науки з'являється вже всередині 90-х років, і досить відомою є есей Вільяма Мітчелла, американського теоретика візуальності і зображень, який досить багато займався іконологією і іконографією. І Вільям Мітчелл, він порівняв студії візуальності з тим, як до цього працювали з мовою. Наприклад, була відома праця Річарда Рорті, яка називалася «Мовний поворот», і вона була написана ще в 67-му році. В 95-му році Мітчелл проголосив «візуальний поворот», говорячи про те, що тепер багато речей ми можемо розуміти через візуальні медіа. Тепер ще раз повернемося до цього важливого питання, яке є про мову і читання зображень. Мова – це засіб спілкування і пізнання. Ми це все добре розуміємо. Це система знакових графічних елементів, які виникають на певному етапі розвитку людства і розвиваються разом з нами. Вони мають дуже важливе соціальне значення. Правила мови, вони нормалізують використання різних знаків і як ці знаки функціонують в людському житті. Що ж таке візуальна мова? Візуальна мова в такій метафорі – це може бути передачею ідей, інформації в певних формах, які можна прочитати і розглянути. З певної точки зору і звичайна мова має графічний елемент, і ви не можете прочитати текст, якщо ви його не бачите. Але візуальна комунікація, вона не тільки про те, щоб побачити знаки. Візуальна комунікація або візуальна мова, вона працює на різних рівнях, і, власне, цим займається дослідження, або те, що ми в широкому називаємо візуальні студії. Візуальна мова досліджує певну ідею, і як ця ідея через візуальне повідомлення, наприклад, має силу інформувати, освічувати або переконувати людей в тих чи інших ідеях. Як візуальність конструює людей. Це важливий дуже момент. Що різниця, наприклад, між мовою традиційною і мовою візуальною, це те, що в конвенційній мовній системі повідомлення і смисл зазвичай зв'язані. Наприклад, коли я говорю, я зайшов в кімнату і побачив там Мар'яну. Тобто там немає додаткових смислів, хіба б ви б грали це як з поетичним текстом. Натомість у візуальному матеріалі не все так просто. Там зазвичай є багато додаткових конотатів. І коли є зображення такої ж картинки, коли людина заходить в кімнату і там хтось сидить, є великий спектр можливих інтерпретацій. І це відмінне від візуальної мови. У неї денотати і конотати значно більш грайливіші, якщо скажемо так. Тобто значно більше можливостей для інтерпретації.
Коли говорять про візуальність, дуже часто згадують покійного вже культуролога британського Стюарта Голла, і він впровадив дуже важливі такі розрізнення, він впровадив можливість говорити про візуальність через презентацію і репрезентацію. Так? Тобто презентація і репрезентація походять від латинських слів. Репрезентацію означало наочне зображення, а презенто – це щось передаю, вручаю від слова презент, подарунок. Так? Слова репрезентувати, репрезентант, репрезентантка були в українській мові відомі вже давно, там в 19 столітті вже використовували ці слова. І зазвичай, коли ми говоримо про репрезентацію, то ми говоримо, що, наприклад, дуже в категоріях, от як на цьому слайді, в категоріях влади, депутатів. Ми ж розуміємо, що це досить символічний акт. Не може одна людина репрезентувати групу цілу людей. Вона ж просто є індивідуальним суб'єктом. Але люди мають цю таку схильність домовлятися, що щось одне, одиничне може репрезентувати інших або якусь сутність. Я можу бути репрезентантом українців. Напевно, не дуже хорошим, але можу бути. Тобто, і так працює наше узагальнення. Отож, є поняття, як казав Стюарт Голл, як презентація, це умовно діє як дзеркало, я дивлюсь в дзеркало і бачу якесь відображення. А репрезентація – це певний символ, який заміщує реальність. Це не обов'язково відображення в дзеркалі. І, відповідно, репрезентувати означає надати певне значення. І в тому сенсі репрезентація набуває дуже цікавих аспектів. Наприклад, ця картинка, яку ви бачите, це є так зване дзеркало Клода Лорена, дуже відомого художника 18 століття французького. І що робив Клод Лорен? Він закликав ходити на природу і дивитися ландшафт. Але ніхто ж в той час не вбачав краси в природньому ландшафті. Для чого, щоби побачити красу в природньому ландшафті, її треба було спотворити. Тобто він не говорив про дзеркало класичне, він говорив про дзеркало з певним таким хроматичним напиленням, яке дозволяло бачити природу в охристих відтінках. Тобто він закликав ходити в це дзеркало Лорена. Уявіть собі, ви йшли на природу, ставили собі раму цю з дзеркалом і дивились на природу як на картину. Оце як на картину було дуже важливим елементом. І це є про репрезентацію. Тобто сама природа нам не дуже потрібна. Нам потрібна якась репрезентація природи. Тому образ дуже часто він і діє як оцей символ, який замінює реальність. В образі, як в репрезентації, а дуже часто це картини живопису традиційного, це ті твори візуальності, якими наповнені музеї та галереї. І зазвичай в такому образі реальність зустрічається з поглядом і з мисленням творця, того, хто її робив. Але все це обумовлено дуже важливо культурним контекстом, в якому це все відбувається. Отже, образ – це ніколи не є реальність, а певна репрезентація, певний символ реальності. Тому в тому контексті дуже важлива ця картинка, яку ви тут бачите, Рене Магріта 29-го року, де намальована люлька, і текст супроводжуючий каже, це не є люлька. І це досить хороший приклад того, як працює кодування-розкодування. Тому що коли ми дивимося на картинку, ми легко ототожнюємо картинку з реальністю. А тут важливо завжди пам'ятати, картинка ніколи не є реальністю, вона є певним образом репрезентації цієї реальності. Тому в процесі читання візуального матеріалу, каже Стюарт Голл, дуже важливо розуміти, як відбувається оце кодування і розкодування. В 73-му році він написав досить важливу працю, де він говорив про це encoding, decoding, тобто як людина кодує інформацію, як інша людина розкодовує інформацію. В процесі цього кодування і розкодовування інформації є важливих три сюжети. Це є синтаксис, семантика і прагматика, як він казав. Семантика – це певні жести, наприклад, я піднімаю капелюх, коли вас зустрічаю, тикаю пальцем на щось, тобто махаю, Це певна семантика, це набір певних образів, знаків, які можна культурно, вони наповнені, їх можна зрозуміти. Синтаксис, ось перед вами картина Герніка, Пабло Пікассо. І якщо ви підходите до цієї картини не готові, не маючи певного багажу розуміння, що таке візуальність 19-20 століття, для вас ця картина нічого не говорить. Тобто синтаксис – це про вміння читати матеріал.
Тобто ми можемо семантику зв'язати, певні образи, які мають значення, з певними правилами. І прагматика, каже Стюарт Голл, дуже важливий третій елемент. Це стосунки між тим образом, який складений з знаків, які мають свою семантику, з знаків, які зв'язані між собою певним синтаксисом. Прагматика – це стосунок глядача і того образу. Тобто, що я за собою несу, дивлячись на цей образ. Цю тріаду можна ще пояснити через аргументи Умберто Еко, який казав, що кожний твір, він говорив про твір літератури, але ми можемо теж сказати про візуальність. Він, радше скажімо так, стосунки творця, твору і глядача, вони от мають оцю тріаду. Тобто будь-яку форму конструює автор, і є інтенція цього автора. Але сама форма виконструйовує свою не особисту, але свою індивідуальну, скажімо так, інтенцію. Тобто картина має інтенцію, яка не пов'язана вже з автором. І є третя форма інтенції – це те, як буде розкодовувати цю інформацію той, хто буде читати або споглядати. І ми маємо, відповідно, агентність автора, агентність об'єкту, який ми аналізуємо, і агентність глядача. І ці всі три типи агентності, вони дуже важливі, бо вони по-різному працюють. І ніколи не спрацьовує, повірте, оця історія, коли кажуть, а що автор хотів тут сказати? Не так важливо, що автор хотів тут сказати, важливо, як ми можемо прочитати те, що ми хочемо прочитати в тій історії, яку автор нам запропонував. Візуальна мова, треба пам'ятати, що візуальна мова – це не натуральна мова, якою ми говоримо. Звичайно, натуральність цієї мови, вона теж така досить під питанням, але все-таки це не є мова, яка от пливе. Тобто, коли я говорю, я фактично маю цей англійською, кажуть, flow. Це мова іншого порядку. Якщо ми говоримо про візуальність як про мову, вона базується трошки на інших правилах, і вона має внутрішню систему, яку треба знати. Тому прочитати картинку, не знаючи семантики і синтаксису, теж неможливо. Систему можна кодувати і розкодовувати, формуючи таким чином смисли. Це дуже важливо пам'ятати. Картинка, вона підсилює зв'язки як в реальності, які є в реальності, перепрошую, і може створювати нові зв'язки. Йдеться про те, що зображення може репрезентувати щось, що є десь там, в світі, але конструюючи цю репрезентацію, створюються нові смисли, які теж створюють нові зв'язки з реальністю. І в тому є цінність, бо фактично людина з реальністю не дуже вміє взаємодіяти. Людина взаємодіє з реальністю через репрезентації цієї реальності. Знаки зовнішнього світу поміщаються в рамку, в образ, і зображення, відповідно, дозволяє нам сконструювати з реальності щось нове. І це важливо пам'ятати. Тепер ще один аспект, про який би я хотів на кінець поговорити в цій розмові. Це такий процес від впізнавання до певного розуміння. Перед вами досить відома картина «Сніданок на траві» 1863 року Едуарда Мане. І ніби здавалося, це зовсім було недавно, всередині 19 століття, але ця картина дуже багато натворила скандалів, шуму і так далі в столиці тодішньої авангарду і сучасного мистецтва, скажімо так, в Парижі. Чому? Бо в цій картині є дуже багато різних аспектів. Дивлячись на цю картину, не просто думати, що от я пізнаю її семантику, наприклад, референції до історії мистецтва, що я зрозумію, про що йдеться стосунки між образами всередині цієї картини, дізнаюсь її синтаксис, і я її зрозумію. Ця картина працює як ребус, ця картина працює як історія, ця картина теж працює як виклик. А що ще важливо, в цій картині є різні типи поглядів. Люди на цій картині дивляться по-різному на нас і між собою, і ми взаємодіємо з ними дуже по-різному. І в тому є її сила і важливість. Отож, для того, щоб, наприклад, пізнати таку картину, щоб зрозуміти, що ж там відбувається, нам треба усвідомлено підходити до того, що є система культурного кодування, і, відповідно, нам треба зайнятися процесом культурного розкодовування. Важливим є і той, хто кодує, і той, хто розкодовує, тобто і художник, і культура, яка за ним стоїть, чи за нею стоїть, і той, хто вміє це читати. Важливе поняття, яке використовує Стюарт Голл, ви можете зрозуміти таку картину, як «Сніданок на траві»,
Коли ви знаєте, англійською це звучало як shared meaning, тобто спільні значення. Я, наприклад, виростав в радянський час, і в садочках майже всіх були наполовину закопані шини від автомобілів, якими оточували часом клумби, часом досить важко пояснити. Але оцей shared meaning є у мене і у людей мого покоління, тому що закопана шина для нас означає щось. Ми розуміємо, що це таке. Приїхавши сюди, людина десь там з Франції абсолютно не розуміє, навіщо закопувати шину в половину до землі. І оці спільні значення, вони пізнаються, але для цього треба робити певну роботу. Відповідно, Стюарт Голл каже, що існує кругообіг культури. І про нього важливо завжди думати, коли ми намагаємося розуміти картинки. Існує позиція виробництва, тобто створення картинки, існує сайт або позиція споживання, існує позиція регулювання, є певні правила, є позиція репрезентації, є позиція ідентичності і знову виробництва. Тобто ось це коло, воно замикається і йде по новому колу. Виробництво, тобто створення, споживання, регулювання, репрезентація, ідентичність і знову створення. Так формується культура. Так існують більшість наших культурних феноменів. Вони замкнуті в такі кола, і вони котяться історично такими колами. Це вже більше для фахівців, як відбувається оцей процес кодування чи розкодування, але для того, щоб ми могли прочитати будь-яку картинку, культура дуже важлива. Тобто культура як метод читання, вона передбачає ширше занурення. Відповідно, про це будуть говорити багато дослідників, такі як Ервін Пановський, той самий Вільям Мітчелл. Неможливо прочитати зображення тільки по правилах. Тобто потрібне розуміння культури. Культура породжує певні значення або відчуття ідентичності. І навіть оце закопане колесо – це елемент, який конструює спільну ідентичність. І різні групи в суспільстві за допомогою різних культурних форм, вони мають оцю спільну ідентичність. І цими формами, об'єктами або значеннями, образами, символами люди в культурі обмінюються. Відповідно, через різні канали, форми спільної взаємодії. Це можуть бути інтернет-канали, як в сучасному світі, колись виставки, зустрічі, салони, книжки, поштівки. Тобто є різні канали, як ми можемо важливими, цінними символами мінятися. І відповідно, коли відбувається оцей культурний обмін, конструюються певні значення, певні смисли, як ми те чи інший феномен сприймаємо. Ці значення є результатами процесу кодування певної концептуальної карти в мозку людини через систему, яка називається знаками. Тому цю систему часом називають семіотичною від іншого назви знаків. І цей підхід, семіотичний підхід до розуміння візуальних меседжів ми будемо часто використовувати. Будь-які семіотичні системи, вони базуються на системі кодів. Ось тут ви в картинках бачите, наприклад, різні форми кодування візуального з різних частин світу. Наприклад, європейська театральна постановка Турандоту істотно відрізнятиметься від якогось фестивалю танцювального в Африці і масок африканських. Ми часто використовуємо такі поняття, як іконічні знаки, якось тут на картинці, які достатньо пов'язані з реальним світом, але досить абстраговані. Або є різні елементи графічного кодування, наприклад, зображення, піктограма, ідеограма, або сам фонетичний знак. Тобто це, наприклад, може бути та сама позначення людини, картинкою, піктограмою, ідеограмою або надписом, наприклад, там людина. І оці різні елементи кодування, вони потребують розуміння. Ось на цьому слайді ви теж бачите одну з найважливіших картин європейського світу і, наприклад, спосіб конструювання картини в Азії, в культурах, які пов'язані з певною, з культурою жесту, форми. Отож, на завершення цієї відної лекції
Ще раз хочу згадати про репрезентацію. В історії візуальної культури концепція репрезентації стосується формування певного смислу за посередництвом систем знаків і символів. Ми пізнаємо світ за посередництвом репрезентацій. В інший спосіб це не працює. Але в свою чергу ці репрезентації змінюють наші уявлення про навколишній світ. Відповідно, візуальні репрезентації можна мислити за аналогією до мови. Вони формуються певними системами знаків і символів, певними правилами та конвенціями. Відповідно, якщо глядач вміє розкодовувати такі символи, знає правила, можна прочитати умовно зображення, тобто пізнати його значення, його смисл. Переважно такі значення творяться не лише за законами мімезісу, мімезіс – важливе слово в візуальній культурі, це пряме репрезентація, як в дзеркалі, та відображення. Але дуже часто смисли ті формуються культурним контекстом, в якому вони створені. Тому важливо розуміти, що ми бачимо матеріальний світ навколишній не лише нашими очима і мозком, але також через певні культурні репрезентації, які формують певні мисленнєві концепції. Тому про візуальне часто говорять філософи.